Коли ми говоримо про сильну руку, про залізний порядок, безумовно, ми не маємо на увазі порушення закону. Не може бути держави, якщо в ній не дотримується закон. Безвідносно прізвище особи, безвідносно політичної мотивації і так далі. Не має значення Саакашвілі, Ляшко, Порошенко чи Полуєв. Ніхто не має права порушувати кордони моєї країни. Ніхто, ні один. Будь-хто може приїхати в мою країну, і Саакашвілі, і будь-хто інший. За умови, якщо ти поважаєш закони моєї країни, якщо ти поважаєш традиції, звичаї, якщо ти поважаєш Україну, будь ласка, милості просимо. Але коли мені розказують, що ми будемо проривати кордон моєї країни, я вважаю, що це приниження України і невизнання української державності. Тому що державний кордон – це такий же символ державності, як прапор, як герб, як гімн, як рідна мова. І кожен, я наголошую, може зобов'язаний поважати і державний кордон, і символи державності. У тебе твій кореш Порошенко забрав український паспорт, іди судись. Іди судись і доводь, і поверни собі паспорт, якщо ти його законно отримав. Але проривати державний кордон, чим ти відрізняєшся від цепарів, які в 2014 році захоплювали застави прикордонні на Донбасі, в Криму? Теж під прикриттям людей, які в кишенях мали українські паспорти. Паспорти мали, тільки української душі не мали. Лічно поїдете зустрічатися? Безумовно, ні. Це на що мені? Мені що, немає чим займатися? Прикордонники, митники, то їхня робота. Їм за це платять зарплату, хай виконують те, що передбачено законом. Це я навів як приклад, що хочемо побудувати державу, хочемо мати реальну незалежність, хочемо жити як в Європі. Давайте дотримуватися Конституції і законів. Кожен. Президент не тільки повинен декларувати повагу до закону, а дотримуватися закону. Від президента до останнього бомжа. Тоді ми знатимемо, що є правила. В Генпрокуратурі скажуть, що кілька депутатів від вашої фракції... В Генпрокуратурі скажуть, що як мінімум кілька депутатів від вашої фракції підозріваються в нарушенні закону. Якщо Генеральна прокуратура не виконує політичні замовлення, чого, на жаль, не скажеш. Якщо людина реально вчинила злочин, байдуже, як прізвище цієї людини і чи є в неї депутатський мандат. Кожен має відповідати. От тоді люди будуть вірити в силу закону. А коли у нас Демінський збиває молоду 31-річну дівчину Наталю Трілу і замість себе утік, бо видно п'яний був, утік і підставляє молодого хлопця, свого охоронця, і відправляє його в тюрму, а сам їде в Женеву, бо в нього швейцарський паспорт, крім українського, і майно там, він резидент Швейцарії. І все суспільство це бачить, що вбив молоду дівчину і за це не відповідає. То, звісно, як люди будуть вірити в закон? Як вони будуть вірити у те, що є держава, коли, як при радянській владі, за три колоска в тюрму сажали? Так сьогодні, коли простий роботяга посадять, коли олігарх, коли вбиває людей на дорозі, йому все сходить з рук. Тому я вимагаю поваги до закону і до Конституції, від кожного. Олег Валерійович, кому ж довіряють українці? Об этим вопросом тоже задавались и социологи, и ученые, которые вместе совместно с телеканалом 112 работали. И здесь в этом вопросе тоже можем дать, навести некую ясность. Церковь – это плюс, власть – минус. Доверием большинства украинцев сейчас пользуются только церковь, ученые и волонтеры. СМИ и полиции доверяют лишь четверть украинцев, а президенту, правительству и парламенту еще меньше. Интересно, что в 1994 году доверие к власти было несколько выше, где-то на уровне с астрологами. Ну, вот смотрите, мы наблюдаем такую ситуацию, что доверием большинства украинцев пользуется церковь. Ну, а что касается представителей власти, тут причем и власть, три ветви, которые у нас есть по Конституции, и власть четвертое, средство массовой информации, доверяют им не очень. Максимум четверть украинцев, а минимум там, на уровне статистической погрешности. По вашему мнению, что можно сделать для того, чтобы вот эту тенденцию переломить? Или настолько уже разочаровались украинцы во всем? И в политиках, и в государственных структурах, и в реформах, и в журналистах, и в медиа, что, в принципе, с этим уже сделать ничего невозможно. Люди разочарованы из одной причины и не доверяют ни владе, ни жодній владе. Из одной причины, потому что они не видят результат. Тому що вони ходять на вибори, обирають, сподіваються на зміни, а змін немає. Видять результат в деклараціях політиків. Довірятимуть виключно по справах. По справах. Саме тому моя команда пропонує конкретний план абсолютно, який дасть можливість людям достойно жити в своїй рідній країні. Не слова. Багато за 26 років незалежності було сказано слів. На жаль, мало зроблено справ.
Так от прийшов час робити справи, наводити лад в країні, відновлювати економіку, створювати робочі місця, захищати національні інтереси України. Я можу багато прикладів наводити, у нас просто на це часу не буде. Якщо говорити про економіку, то це виключно не дати можливості зробити Україну сировинною колонією. Так, як сьогодні нинішня влада намагається зробити. Продаж землі, продаж зерна, продаж необробленого дерева, продаж металолома. Все це сировина, вона нічого не коштує. Надо продавати не продукцію, а сировину. Не сировину, а продукцію. Це означає, що це робочі місця. А в нас робиться навпаки. Сировину вивозять, потім завозять готову продукцію, в яку ми 100 разів дорожче маємо платити, виводити валюту. Якщо говорити про складову гуманітарну, в першу чергу це освіта. У сучасному глобальному світі ключове – це знання. І тому треба спрямовувати кошти, спрямовувати ресурси на освіту, посилати наші, створювати можливості для освіти дітей тут. А сьогодні в них забирають, особливо у дітей із сільської місцевості, позбавляють можливості навчатися. Посилати, як колись Петро І в найкращі за рахунок державного бюджету, посилати в найкращі світові вузи за умови, що повертаються назад і використані, отримані знання використовують на благо держави. Якщо говорити про продовження тривалості життя, то в першу чергу тривалість життя – це ж не просто медицина. Це ключове, це психологічний стан людини. Коли в людини нема роботи і зарплати, у неї нерви. Всі хвороби від нервів – одна від задоволення, як відомо. Тому треба зробити так, щоб людина не нервувала, щоб вона була впевнена в завтрашньому дні, щоб вона тратила свої зароблені гроші не на таблетки, не на аптеки, не на лікарні, а на спорт, на фізкультуру, на відпочинок і так далі. Тобто все ключове від економіки. А економіка буде рости за однієї умови, коли буде сприятливий інвест-клімат. Коли інвестор, от ми кличемо закордонного інвестора, який дурак сюди прийде, який дурак принесе сюди гроші, коли вони бачать зневагу до закону, коли вони бачать, що олігарх може вбити людину і втекти, коли вони бачать, що хтось може нехтувати законом і проривати кордон, коли вони бачать, що хтось може віджимати щось і так далі. Ні один інвестор сюди не прийде. Якщо ми хочемо розвивати країну, в першу чергу ми повинні ставити ставку на внутрішнього інвестора, тому що це ключове. Тому що якщо ми зневажаємо внутрішнього інвестора, ніякий зовнішній не прийде. Ніякий. А якщо не прийде інвестор, не принесе грошей, це означає, що в українців не буде можливості працювати і заробляти. Тобто це ключове. По внутрішньому інвестору. Ви просто говорите... Від економіки. Все йде від економіки.